До Дніпра прийшла справжня сніжна зима. Вже п'ятий день комунальники розчищають проїжджі частини та тротуари. Задіяли усю прибиральну техніку, що є на сьогодні у комунальній власності. Міські водії задоволені чистотою центральних доріг, а ось у віддалених районах не все так добре. Навідуємось на вулицю Авіаційну. Бачимо, автівки ледь проїжджають по засипаній дорозі, замішуючи колесами снігову кашу. Кожного дня тут застаріють автівки, через це утворюються затори. Мешканці вулиці скаржиться. Живем как в лесу. Звонила в коммунальное хозяйство, трубку не берут, в исполкоме трубку не берут. Горисполком сказал, что улица Авиационная – это не их территория. Подібна ситуація склалася у багатьох спальних районах міста. У мерії у цій проблемі звинувачують керівників районів. Я знаю і про Авіаційну, знаємо і Войцеховича. Причому, к сожалению, у нас некоторые улицы глупо остались в титулі «Расчистки районов». Председатели района говорили: «Ой, оставьте нам улицы, мы будем содержать. Это же возле нас». Вот простой пример: пойти на улицу Войцеховича, посмотрите, какой там творится кошмар. Наступної зими у міської влади в планах забрати усі титули з районів, щоб обслуговувати вулиці самостійно. А поки мешканці таких вулиць страждають і надалі чекають, коли відповідальні за прибирання доріг приїдуть і виконають свою роботу. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.